У Харкові передали до суду справу посадовця, який вимагав у підлеглу 300 тисяч гривень за уникнення звільнення. Фігурант справи – виконуючий обов'язки директора однієї з державних лабораторій у сфері споживчого ринку. Слідством встановлено, що посадовець вимагав у підлеглої, яка, на його думку, неналежно виконує службові обов'язки, 300 тисяч гривень за те, щоб її не звільнили. За інформацією слідства, чоловік додав, що є претенденти, які спроможні платити 80 тисяч гривень на місяць за перебування на вказаній посаді. Якщо провина посадовця буде доведена у суді, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна.